Ukraine is a part of Europe. It's a European country, both geographically and culturally. Ukraine's closer association with the European Union is an opportunity to improve the business climate, to attract new investment, and to compete in the world's largest free market. Не поняв ні слова. I understand you. Україна є частиною Європи. Вона є частиною Європи як географічна, так і культурна. Ближча асоціація з ЄС – це можливості для покращення бізнес-клімату, отримання нових інвестицій та можливості змагатися на найбільшому вільному ринку Європи. Ми з вами говоримо однією мовою.